Пленарне засідання розпочалося 11:30. Міський голова Олександр Сінкевич нагородив представниць дівочої футбольної команди, які цьогоріч стали кращими на теренах України. Після цього в сесійній залі почали обговорювати порядок денний. Федір Панченко запропонував внести до нього питання про програму поводження з безпритульними тваринами. Згодом за трибуну вийшов директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко. Повідомив, що більшу частину виділених підприємству грошей витратили на ремонт трамваїв та анонсував презентацію договору щодо закупівлі 55 тролейбусів в кредит. Ми відпрацювали всі вопроси 30 мая. Ми відпрацювали всі питання, пройшли аудит, і 30 травня до нас приїдуть презентувати договір. Я б хотів запропонувати створити комісію, перевірити мою фінансову діяльність за рік, комісію з наших представників міськради. Друге, я взяв записи, де колега Олег Солтис звинувачує мене, де ці гроші, де трамваї. Я хочу сказати, що вони як були 48 трамваїв, 42 з них щодня виїжджає в місто. При роботі Євтушенка... За роботи Євтушенка на сьогодні побудовано незаконно, без будь-яких дозвільних документів, за гроші комунального підприємства, якась мийка для трамваїв та тролейбусів. Так, техніка має виходити чистою, але це все має бути зроблено законно. Друге, якщо ви такий чесний та порядний депутат, то покажіть свій контракт всім присутнім і містянам. 45 тисяч у вас оклад, плюс 50% і плюс премія 100%. У вас зарплата в районі 100 тисяч. Після цього Володимир Євтушенко і депутат Олег Солтис почали звинувачувати один одного в корупції. У мене на окрузі є общежитие. У мене на окрузі є гуртожиток, я також депутат Миколаївської міськради. Я сиджу в комісіях, приходять люди, скаржаться стосовно квадратних метрів. Я іноді приходжу на виконкоми, слухаю, як ці квадратні метри переходять. Я прошу створити таку ж комісію, щоб розібратись, які гроші йшли на гуртожиток в час, коли керував Солтис. Я вже 3,5 роки не працюю на комунальному підприємстві «Гуртожиток», і після мого звільнення борги там збільшились втричі. Ви це питання підіймаєте, і хто ставив директора, чия команда і чия політична сила допомагала тій жінці керувати гуртожитком, де з 12 більш ніж до 30 мільйонів збільшився борг. То вибачте мене, ви навіть порахувати не можете, ви не керівник і не фінансист. Ви перетворюєте земельну сесію на передачу к бар'єру. Тут виступила одна сторона, друга сторона, зараз підключаються експерти однієї та другої сторони. Будь ласка, коротко і по суті. Тролейбуси, трамваї повинні бути чистими. І пусть там обсуждають інші, як ви це зробили. Вам необхідно, щоб чистий парк виходив на лінію. Тому просто її зробите, якщо ви ще її не зробили. Я її зроблю. И сделайте, пускай это уже и будем мы, запущу. Это вы уже будете отвечать за то, что у вас на сегодняшний день без документов она не сделана, но вы пассажиров пустите в чистый транспорт. Прислухались депутати до пропозиції Ігоря Копійки. На наступну сесію міської ради підготувати проект рішення міської ради про створення тимчасової комісії, про яку казав Євтушенко, яка має перевірити діяльність двох підприємств «Миколаїв Електротранс» та «Гуртожиток». І висновки цієї комісії і дадуть нам результати того безладу, який зараз створиться. Дякую. Я пропоную надати зараз же протокольне доручення і припинити будь-які інсинуації. Олександр Сінкевич доручив розробити проект рішення апарату міськради. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.